А сейчас с нами на прямой связи министр иностранных дел Украины Павел Климкин. С ним у нас есть возможность поговорить о э том, что произошло сегодня с полизоключёнными Актовом Чайгозовым и Ильмиевым. А Пана министра доброго дня. доброго дня. Дуже вітаю вас з Берліна. И зараз хочу привітати всіх з цією подією. Біжу на наступну зустріч тут в Берліні з дійсно справжнім настроєм. Пам'ятаєте, в останній програмі з Айдером я на це натікнув, але натікнув дуже обережно, оскільки ми всі дуже послідовно на це працювали і не хотіли це аж ніяк зіпсувати. Ну і тепер всі прекрасно розуміють, чому тет-а-тет, -тет, коли президент Тердан приїжджав до Києва. Три з половиною години тривав, тоді це пояснити було на жаль дуже незручно, але тепер можемо про це говорити. Я вас дуже дуже з цим поздравляю, і це дійсно ну як ін'єкція хорошого настрою, абсолютно, абсолютно для всіх. Тримаємось далі. А дуже дякую. Буквально маленьке запитання. Чи відомі вам якісь подробиці? Їх визволення? Чому їх передали все ж таки туреччині? Оскільки це в тому числі домовленість наших турецьких друзів, ми працювали всі разом, напевно, пізніше зможу сказати, хто до цього був задіяний. Але зараз не буду ну, фокусуватися на окремих деталях. За декілька годин все узнаєте почуєте, але дійсно, поки що давайте просто передіємо і не будемо казати будь-яких коментарів і будь-яких слів. Вітаю вас, з Берліна, маю бігти на наступну зустріч вас в наступному ефірі, тоді все розкажу більш детальніше. До побачення, до побачення. Дуже дякуємо. Я напомню, та був міністр на справ України Павло Климкін.